В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. Ізмаїл попрощався із загиблим героєм, колишнім прикордонником Володимиром Сидоренком. 17 вересня на Морвокзалі пройшов благодійний концерт на підтримку ЗСУ. 21 вересня православні християни відзначають одне із 12 свят – Різдво Пресвятої Богородиці. З вами в студії Анастасія Грекова. Вітаю! 20 вересня Ізмаїл попрощався із загиблим героєм, колишнім прикордонником, старшим сержантом Володимиром Сидоренком. Попрощатися із ним прийшли багато людей – рідні, близькі, друзі, колеги, а також керівництво міста. Детальніше про те, як проходила церемонія прощання, дивіться далі. Ізмаїл знову в скорботі. 20 вересня в останню путь проведжали загиблого героя, колишнього прикордонника, старшого сержанта Володимира Сидоренка. Йому було 45 років. З 2000 року він проживав в Ізмаїлі. Родом із села Броска Саф'янівської громади був його батько. Проходив службу на контракті в Ізмаїльському прикордонному загоні на посаді водія-механіка. Бездоганно керував бронемашиною та військовими вантажівками. Після служби у загоні якийсь час працював водієм міського транспорту. Спочатку військового вторгнення в Україну Володимир не зміг залишатися осторонь і пішов захищати рідну країну у лавах Збройних сил України. Загинув він 8 вересня поблизу села Костромка Береславського району Херсонської області. Самовіддано й до останнього подиху, захищаючи землю від окупантів. Попрощатися з героєм прийшло багато людей. Сім'я, дружина та троє дітей, рідні, близькі, друзі, колеги, керівництво міста та небайдужі ізмальчани. Сьогодні Ізмаїл прощається зі старшим сержантом Володимиром Сидоренком, який героїчно загинув, захищає суверенітет, свободу нашої України від російського агресора. За нашу перемогу він віддав саме найдорожче, що є в людини. Власне життя. Герої не вмирають. Пам'ять о Володимирі Івановичі буде вічною. Слава Україні! Героям слава! Обряд відспівування героя провів військовий капелан Ізмаїльського прикордонного загону отець Володимир. Наступне сну владу, яка вчинить через мене смиренне опрошення і цьому духовному чадові воїну Володимиру, від усього, в чому, як людина, зрішив перед Богом, чи то словом, чи ділом, чи думкою, чи всією своєю істотою, вільною і невільною, свідомо і несвідомо, і коли знаходився під клятвою, чи відлученням архієрейським, чи єрейським. В останню путь Володимира Сидоренка проводжали живим коридором, стоячи навколішки, віддаючи честь і шану загиблому герою фразою «Слава Україні! Героям слава!». Поховано Володимира Сидоренка на Новому цвинтарі, на Алеї Слави, де спочивають з миром воїни, які відстоювали у цій війні свободу та територіальну цілісність України. Ізмаїльське телебачення висловлює щирі співчуття родині та близьким загиблого. Герої не вмирають. Вони навічно залишаються жити в наших серцях. Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин. 17 вересня на Морвокзалі пройшов благодійний концерт та ярмарок на підтримку ЗСУ під назвою «В єдності сила». На заході побувала і наша знімальна група. Дивіться далі. У суботу, 17 вересня, на Морвокзалі біля кафе «Пікнік» пройшов благодійний концерт і ярмарок на підтримку ЗСУ під назвою «В єдності сила». Організаторами концерту виступили волонтерська організація, літні сітки та не тільки, спільно з обласним центром національних культур міста Ізмаїл. Запропонували провести таку акцію, дуже гарну акцію, ми її підтримали. Наші творчі колективи готові
працювати во ім'я перемоги. У сьогоднішньому дійстві приймає участь увесь творчий колектив обласного центру. Це більш дорослі колективи, гурти, солісти, вокальна студія «Креатив», народна вокальна ансамбль «Гармонія» та солісти обласного центру національних культур. Ми всі підтримуємо нашу батьківщину, ми всі хочемо, щоб вона перемогла, і це буде дуже швидко, ми в це віримо, і хочемо якомога більше зробити для нашої батьківщини саме в такий важкий час. Зазначимо, що волонтерська організація «Елітні сітки» та не тільки з перших днів війни почала плести сітки в Палаці культури імені Тараса Шевченка. І зараз також запрошує долучитися до такої допомоги військовим. Організація «Елітні сітки» і не тільки, вона допомагає нашим військовим, тому що наші сітки, вони допомагають маскувати техніку, допомагають маскувати солдат, рятують їхнє життя і допомагають таким чином захищати нашу країну, виборювати перемогу. Дуже потрібні люди. Дуже потрібні, тому що робота ця кропітка, тривала. Недаремно наші сітки називаються елітними, через те, що це дуже важка, клопітка і дуже гарна робота. Але крім того, ми ще шиємо. Взагалі-то я попервах була на пошиті. Ми шили для саперських лопаток мішочки, потім шили сідушки, каремати. Це велика кількість була. Були для спеціально для спання у польових умовах. Як плести сітки, показували тут же на майстер-класі. А використати здобуті навички можна в Палаці культури імені Тараса Шевченка щодня з 11 до 19. В концерті взяли участь вокальна студія «Нота», студія сучасного танцю «Yes Dance Studio», театральний гурт «Unbroken» – «Незламні», театральна майстерня «To Helen's Backstage», творчі колективи обласного центру національних культур міста Ізмаїл, вокальний ансамбль «Мелодії Дунаю», студія сучасного танцю «Без обмежень», ансамбль естрадного танцю «Драйв», Катерина Ліхащенко, Дар'я Бутенко та інші талановиті представники творчої спільноти. Ми дуже дякуємо організаторам за те, що привітали нас та запросили нас прийняти участь. Це класна можливість, щоб підтримати ЗСУ, підтримати нашу країну, підтримати задля перемоги. Сьогодні ми виступаємо з двома номерами танцювальними, з контемпорарі та з джаз-фанком. Це наша, якщо можна так сказати, арт-оборона. На концерт пройшло багато глядачів, які могли не тільки насолодитися патріотичними виступами, але й підтримати ЗСУ. Цією ж метою був організований благодійний ярмарок. Тут можна було придбати різноманітні солодощі, смаколики, прикраси з етнічними мотивами, екошопери з українською тематикою та інші вироби хендмейду. Усі вилучені з благодійних заходів кошти підуть на потреби українських військових. Додамо, що це не перший подібний захід, проведений організацією «Елітні сітки» і не тільки та «Оценка». Минулого разу вдалося зібрати більше 20 тисяч гривень, на які була куплена тканина для сіток. Анастасія Грекова, Наталя Маленко, місцеві новини. Різдво Пресвятої Богородиці святкується церквою як День Всесвітньої Радості. У цей світлий день на рубежі Старого і Нового заповітів народилася Діва Марія, щоб послужити таємниці втілення Бога, з'явитися матір'ю Спасителя світу, Господа Ісуса Христа. Докладніше про історію свята дивіться у нашому сюжеті. Різдво Пресвятої Владичиці Богородиці і Прісної Діви Марії святкуються церквою як День Всесвітньої Радості. У цей світлий день на рубежі Старого і Нового заповітів народилася преблагословенна Діва Марія, представлена у двіку божественним промислом послужити таємниці втілення Бога Слова, з'явитися матір'ю Спасителя світу, Господа Ісуса Христа. Різдво Пресвятої Богородиці – важливе церковне свято. В православ'ї воно відноситься до числа дванадесятих. Дорогі браті і сестри, сьогодні ми молитвенно отмечаем праздник Рождество Пресвятой Богородицы. Мы знаем из Ветхого Завета, что чадородие было благословением Божьим. А те супружеские пары, которые не имели детей, они имели поношение среди народа, и люди, современники их презирали.
У невеликому галілейському місті Назареті жила стара подружня пара – Йоаким і Анна. Подружжя були праведні і благочестиві. Святе подружжя Йоаким і Анна довгий час були бездітні і плакали про те, що у них немає дітей. Одного разу Йоаким у велике свято приніс в Єрусалимський храм дари Господу Богу. Але священник не захотів прийняти дарів Йоакима, тому що він був бездітний, а діти вважалися благословенням Божим. Праведні, Йоаким і Анна, родителі Божої матері, происходили із рода Давидова. И мы знаем, что Мессия также должен был пройти из рода Давидова. И каждый человек хотел хоть быть сопричастником прихода мира Мессии. И читая Ветхий Завет, жизнь праведных Йоакима и Анны, мы знаем, что они были праведниками перед Богом, они были молитвенниками. Но было такое горькое в жизни их испытание. Вони не мали дітей. Тим часом дружина його теж почула, що первосвященник в храмі відмовився прийняти дари через бездітність. Вона дізналася також, що її чоловік засмучений і плаче, пішов у пустелю і сама заплакала. Вони мали осуждення від всіх людей. І люди думали, що вони мають якісь тайні пороки і тайні гріхи. Тому і Господь, Бог не благословляє їх дітьми. Але вони не відчаювались, вони не унывали. Они преклоняли колени своего тела и своего сердца перед величием Божьим и молились. Молились Богу, чтобы Господь снял с них поношение. Раптово і з'явився ангел Господній. Він сказав: «Ти зачнеш і народиш доньку, благословенну вище всіх. Через неї отримають благословення Боже і всі земні народи. Через неї буде дано всім людям порятунок, і ім'я їй буде Марія». У той же самий час ангел з'явився в пустелі Йоакиму. Здивований Йоаким з радістю поспішно відправився в Єрусалим, до храму. Там, як сказав йому ангел, він побачив Ганну, що молиться Богу біля золотих воріт, і розповів їй про ангела. Вона також розповіла чоловікові про все, що бачила і чула про народження доньки. Помолившись Господу і поклонившись йому в храмі, подружжя повернулася додому. Через 9 місяців у Ганни народилася донька, вища за все, що коли-небудь було створено. Початок нашого спасіння, заступниця перед Богом. Про Різдво її раділи небо і земля. З нагоди її народження Йоаким приніс Богу великі дари і жертви, отримав благословення первосвященника, священників і всіх людей за те, що удостоївся благословення Божого. Потім він влаштував у своєму будинку великий бенкет, і всі веселилися і славили Бога. І от у них родилась дочь. Матерь Божья, Царица Небесная. И мы знаем, что мы преклоняемся перед величием Божьим, потому что чудесное было и рождение. Они были преклонными лет праведной Акимьяна, и у них родилась дочь Пресвятая Богородица. Свята Церква справедливо називає Йоакима і Ганну Богоотцями, тому що від Пресвятої їх дочки Діви Марії народився Ісус Христос. Ми пам'ятаємо, что первое Евангелие было дано Адаму и Еве, где было сказано, что семя жены сотрет главу змея, и люди жили ожиданием. И вот это ожидание было через Божью Матерь. Свята Діва Марія своєю чистотою перевершила не тільки всіх людей, а й ангелів, явилася живим храмом Божим. Дорогі браття і сестри, прежде всего, также ми должны набраться огромнейшего терпения, чтобы нести свой жизненный крест с верой и упованием на Бога. Есть Божий промысел, который каждого ведет своим особым путем. Поэтому пусть Матерь Божья покроет каждого из нас своим чистым амафором. С праздником всех вас! Різдво Божої Матері ознаменувало настання часу, коли почали виконуватися великі та втішні обітниці Божі про спасіння роду людського. Це подія наблизила на землі благодатне царство Боже, царство істини, благочестя, чесноти і безсмертного життя. Катерина Кисельова, Руслан Гуцало для програми новин. Студенти Дунайського центру професійної освіти, раніше вище професійне училище номер 9, влаштували екологічну акцію на узбережжі Дунаю у Всесвітній день прибирання. Акція отримала назву «Чистий берег Дунаю» та об'єднала близько 30 представників молоді. Хлопці та дівчата звільнили частину мікрорайону «Фортеця» від твердих побутових відходів, які стихійно були розкинуті місцевими жителями у ході чисельних відпочинків. Як зазначають у закладі освіти, такі заходи є щорічними. Головною метою є допомога природі рідного краю. Крім цього, подібні ініціативи допомагають молоді формувати екологічний світогляд, притаманний сучасному свідомому громадянинові України.
Поліцейські затримали 58-річного жителя Балтчини за підозрою вбивстві дружини. Кілька днів тому в одному з сіл Балтської ОТГ за місцем мешкання сімейної пари поліцейські виявили господиню в закривавленому одязі і без ознак життя. Господар, якого правоохоронці розшукали в населеному пункті, пояснив, що під час спільного вживання алкогольних напоїв вони з дружиною посварилися. Жінка не припиняла лайку, і він, розлючений, вдарив її кухонним ножем у живіт. Поліцейські вилучили з місця події знаряддя злочину та одяг фігуранта зі слідами, схожими на кров. Речові докази направили на експертне дослідження. Слідчі затримали громадянина в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України і за погодженням з прокуратурою повідомили йому про підозру в умисному вбивстві, передбаченому частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу. Зараз правоохоронці клопочуть про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Згідно з чинним законодавством, чоловіку може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. А зараз про коронавірус. Станом на 21 вересня у лікарні Саф'янівської сільради перебувають 45 пацієнтів. З них із COVID-19 – 16, зокрема 10 з Ізмаїла. Решта з підозрою на COVID та іншими захворюваннями. У Дунайській обласній лікарні пацієнтів із підтвердженим COVID-19 немає. До Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги за останню добу надійшло 748 звернень, у тому числі 50 ГРВІ, пневмоній 2. На амбулаторному лікуванні 44 пацієнти із підтвердженим ПЛР. Мешканців Ізмаїла з підтвердженим COVID-19 загалом 54 особи. А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні такий курс валют. Долар США – купівля 42 гривні 32 копійки, продаж 42 гривні 68 копійок. Євро – купівля 42 гривні 9 копійок, продаж 42 гривні 45 копійок. За даними Дунайської гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 7-9 градусів тепла, вдень 17-19 градусів. В Одесі мінлива хмарність, температура повітря вночі 8-9 градусів тепла, вдень 17-18 градусів вище нуля. Шановні телеглядачі, більше новин дивіться на нашому сайті ізмаїлтв.com, на нашому ютуб-каналі, а також на фейсбук-сторінці Ізмаїльського телебачення. Ми дякуємо вам за увагу, до побачення, на все добре!